Луганщині, вони співалися і увесь піст. Починалися десь Трітення, з Масляного тижня. Власне, і ті пісні, що в нас на Масляну співалися, вони не масляними називалися, це вже були пісні весняного циклу. І от така цікава веснянка, хоча вона з Полтавської області, але в нас подібні, в принципі, є і у Харківській, з перехватом. Були такі цілі тематичні якісь блоки, такі веснянок, які співалися, от у ситуації живі. Гурти дівчат на різних вулицях, інколи це через там по різних берегах річки, перегукувалися, воно ж повсюди, так? І от такі от перехвати, вони відбулися в манері виконання цих пісень.